Четверг Славутичі торжественно открыли финальный этап чемпионата Украины по футзалу среди женских команд первой лиги. В соревнованиях взяли участие команды КДЮ США 8, город Харьков, ДЮ США имени Будковского, город Полтава, ДЮ США 1, город Хмельницкий, СДЮШОР Черноморец, город Одесса, Тесла 2, город Харьков, АФК Энерджи, город Киев и КДЮ США Олимп, ЕМС, город Славутич. Традиционный гимн Украины и Славутича в начале, и затем от имени городских властей спортсмену приветствовал первый зам городского председателя Виктор Шевченко. Цей финал відбувається в місті Славутичі. Місті, наймолодшому місті України, найгарнішому місті України. В Славутичі, де люблять футбол і де грають в футбол, іноді добре грають. Вітаю всіх учасників змагань, гравців, тренерів, вболівальників. Давайте привітаємо, їх небагато. Ви вкладаєте душу в розвиток футболу, ви даруєте вболівальникам незабутні емоції і переживання. Ми за це вам дуже вдячні. Хотів би сьогодні побажати всім командам сильних суперників, справедливого судійства, Сергій Миколайович, справедливого судійства, цікавих поєдинків і, звісно, що красивих голів. А в вболівальниках яскравих і позитивних емоцій сьогодні. Всіх зі святом, і хай переможе найкращий, найсильніший. На відкритті турніру представили і судді. А буквально через 10 хвилин состоявся і перший матч, перед началом которого ми пообщались з нашим тренером Владимиром Панченко. Тяжело буде? Ну, я думаю, що всі сильніші. Тобто приїхали всі команди, які вийшли в фінал з першого, другого місця своїх груп. Хорошо, надежда на победу есть? Ну, я так понимаю, вы же многократный победитель. Ну, надія завжди є, але ну, рівень команд такий, що я думаю, це не буде, скажімо так, легко. Тому сподіваємося, наша команда, мабуть, наймолодша буде серед всіх інших команд, але так, наймолодша. Якщо ви бачили, спостерігали, тобто, тому ми сподіваємося, тобто, але переможе завжди найсильніший. Все залежить від не тільки від інших команд, а від нашої команди, наскільки дівчата зможуть налаштуватися, не злякатись, тому що, як правило, в першу чергу грає досвід ігровий, а з команди всі практично команди всі досвідчені, і, в принципі, в нашій групі дві команди це КДЮ США 8 і Тесла, які грають в нашій групі, то їхні перші склади грають в вищій лізі. Тому вища ліга дозволяється брати гравців, так що ми практично будемо сьогодні грати проти двох команд вищої лізі. В першій грі турніру зустрілися команди з Полтави і Хмельницького. В першому таймі преимущество було у команди з Хмельницького. І в середині гри вони вже вели зі счетом 3-1. Ну, ближе к фіналу гравці з Полтави розкріпостились і счет зрівняли. В итоге матч закончился со счетом 3-3. И, судя по первой игре, это интересно смотреть, поэтому обращаемся к болельщикам. Игры проходят в двух подгруппах в спорткомплексе «Олимпиец» в пятницу практически целый день. Финальные игры турнира пройдут в субботу с утра, а в 12:30 – закрытие. А еще мы поинтересовались у нашего тренера, как он оценивает наши шансы на игру в полуфинале Кубка Украины. После жеребкування Кубка Украины мы в півфінальній частині, в 1-2 Кубка Украины – граємо з командою «Ладдомир» міста Володимир-Волинський, який відбудеться 4 травня в спортивному комплексі «Олімпієць». Тому приходьте, вболівайте, підтримуйте. Нам потрібна ваша підтримка. Приглашаємо наших болельщиків на просмотр женського футболу. Повірте, це цікаво.